Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Колишній народний депутат, екс-радник міністра внутрішніх справ України та директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко прокоментував інформацію про різке погіршення здоров'я та навіть смерть глави російської Чечні Рамзана Кадирова. Свою думку експерт висловив у соціальній мережі Facebook. Про Кадирова, якщо Кадирова все ж помре, маємо розуміти наступні речі. Перша історія має випадки, коли політики тримають у комі місяцями, а то й роками, але мій улюблений приклад – це Ясір Арафата, якого поховали тільки тоді, коли були вирішені всі фінансові питання. Його рахунок і бюджет Палестини були близнюками, і зараз, судячи з усього, 3/4 питань пов'язані з фінансовими потоками. Друге, Путін неодноразово давав зрозуміти, що він не бачить заміни клану Кадирова. Існує висока вірогідність, що буде запропонована модель, в якій сина Кадирова оголосять наступником з якоюсь дорадчою посадою, але при ньому буде поставлений регент. Хтось із клана Кадирова. Така модель має свої величезні мінуси, вона просто може бути нестабільною, але зараз для Кремля важлива стабільність на перехідному етапі. Третє, головне поле битви – це не Чечня, а фінансові потоки, в яких арбітром виступав Кадиров. І це все від наркотиків до легальних бізнесів генерує мільярди кешу, який дозволяв отримувати і власну гвардію, і багато чого іншого. Зараз Росія може опинитися в ситуації глобального переділу цих потоків. Силовики почнуть рвати ці потоки, перенаправляючи їх на себе. В цілому Росія стоїть на порозі можливого великого кримінального переділу. Четверте, поки не ясно, як Кремль поступить із приватною армією Кадирова. Є два варіанти – залишити все без змін або зробити бліцкриг по руйнуванню цієї армії. Що переважить страх дестабілізації чи бажання зрівняти Чечню, поки не ясно. П'яте, Кадиров грав роль головного захисника мусульман з відповідними неформальними стосунками на Близькому Сході. Це окремий вектор, поки ми не розуміємо, хто займе цю нішу. І взагалі, чи займе. На думку військових аналітиків, дестабілізація правління Кадирова в Чечні стане серйозним ударом по режиму Путіна. Стурбованість з приводу здоров'я глави Чеченської Республіки Рамзана Кадирова в інформаційному просторі підкреслює залежність президента Російської Федерації Володимира Путіна від Кадирова в питанні збереження стабільності в Чечні. Таку думку висловили аналітики Інституту вивчення війни у звіті за 17 вересня. Аналітики Інституту вивчення війни нагадують, що головне управління розвідки України ГУР 15 вересня підтвердило, що Кадиров перебуває у дуже важкому стані, що викликало відповідні чутки серед російських мілблогерів та інсайдерських джерел. Дестабілізація правління Кадирова в Чечні стане серйозним ударом по режиму Путіна. Почати через те, наскільки важливим для ранньої популярності Путіна в Росії було встановлення стабільності у Чечні за допомогою жорсткої і кривавої війни, підкреслили в Інституті вивчення війни. На думку військових аналітиків, Рамзан Кадиров та інші військові офіційні особи можуть бути занепокоєні тим, що постійні чутки про стан його здоров'я вплинуть на довгострокову стабільність його, отже, і контролю режиму Путіна над Чечнею. У той же час, за іншими даними, сам Кадиров уже помер, готують заміну на офіційне повідомлення. Яма поблизу могили батька уже вирита, очікується пишна церемонія. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.